Реабілітації потребує і восьмирічна Влада Руденко із Краматорська. Торік взимку вона тікала від обстрілу і її поранило у спину. Дівчинці зробили складну операцію, вона досі не може спокійно спати. Про недитячу силу волі – далі у сюжеті. Цього лева Влада називає своїм талісманом. Торік узимку, коли тікала від обстрілу, дівчинка стискала іграшку. Відтоді не випускає її з рук. Уже старенький лев твій. Ей! Не обзивайте ствоглого, да? Да. Лютий 2015 року родина хотіла б назавжди викреслити з пам'яті. Вікторія з донькою саме йшла до лікаря, коли раптово почався обстріл. Влада, біги, прячся, ну, как бы... Она добежала до поликлиники, до ступенек. Перед ее глазами в ступеньку, видно, попала, как я понимаю, осколочек. И она увидела, как разорвалась эта ступенечка. И она остановилась и говорит, я никуда не пойду. Вони сховалися в підвалі і просиділи там кілька годин. Через шок дитина навіть не усвідомлювала, що поранена. Уламок влучив у спину. Ми пішли в відділення і тільки там роздіваючись, ми вже побачили, що дитина ранена в плечо. Вся одежа в крові. Дівчинці довелося зробити операцію. Страшні спогади про це мучать малу досі. Вона засинає тільки з мамою. У неї перше було, що мамочка, найголовніше, ми в місті, ми рядышком. Ну, якби, от вона боялась маму потеряти, мабуть, на той момент. Зараз Влада на реабілітації в санаторії «Великий Луг». Вона тішиться, що нарешті може засинати в тиші. Мирно, це коли все спокійно, ну, нету ніяких снарядів там. Воєнних дій, це красота. Вдома немножко страшновато, а тут ні. В оздоровчому центрі найбільше часу дівчинки минає у спортзалі. Я раніше не могла так сидіти на шпагаті, в санаторії сіла вже. Комплексна реабілітація відбувається за програмою гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Медичну допомогу надають у спеціалізованих закладах Запоріжжя, Бердянська, Одеси та Слов'янська. Кроме израненого тела детского, мы лечим еще израненную детскую душу. И, конечно, дети получают здесь счастливое, спокойное детство. Така допомога призначена всім пораненим дітлахам Донбасу. Ми дуже благодарні. Ну, я б собі таку путівку ніколи б не дозволила купити. Звісно, огромне спасибо Рінату Леонідовичу. Це, я вважаю, що така допомога дітям, ну, огромніша. Усього в базі штабу Ахметова зареєстровано понад 160 дітлахів. Половина серед них гостро потребують реабілітації і мають змогу дістати 21-денний курс лікування до кінця року. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі.